У Індії відкрили першу лікарню для слонів. Тут велетням надають усі необхідні послуги. Беруть аналізи, прописують лікування та доглядають під час хвороби. Майже всі клієнти шпиталю – колишні в'язні цирків, зоопарків та розважальних центрів. Після жахливих умов утримання та нелюдської жорстокості тварини потребують тривалої реабілітації. Потім їх відправлятимуть до заповідника неподалік.